Давайте візьмемо такого відомого персонажа в Україні як Віктора Медведчука. Ну, я не думаю насправді, що він, як правник, як спеціаліст був чи навіть на сьогоднішній день залишається непрофесійним. Чи візьмемо такого, пригадуєте, можливо, був в Україні генеральний прокурор Віктор Пшонка? Можемо згадати і інших там, може менш відомих правників, які насправді були доволі професійними, але це були злі генії, які своє знання права і законів використовували не на благо.